Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні поліцейські продовжать пошуки 15-річного жителя села Золота Слобода Козівського району Віталія Грубаях. Про це розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, Віталій зник 21 листопада в четвер у селі Вівся. Хлопця розшукують поліцейські Бучацького, Підгаєцького та Рибовлянського районів, а також кінологи та рятувальники. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Віталій 21 листопада близько 16-ї вийшов з дому в селі Золота Слобода Козівського району. Був в селі Вівся і не повернувся. Ріст хлопця 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений в темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів Сергій Крета. Об 11:30 в актовому залі підприємства «Тернопільводоканал» відбудуться громадські обговорення проєкту постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг щодо схвалення інвестиційної програми «Тернопільводоканалу» на 2020 рік. Про це розповіла речниця підприємства Наталія Федорців. За її словами, сьогодні до 10-ї години споживачі зможуть надсилати свої зауваження та пропозиції на поштову адресу вулиця Танцорова, 7, Тернопіль, код 4620, або на електронну пошту info@vodokanal.t.ua із зазначенням у темі листа зауваження до проєкту інвестиційної програми на 2020 рік. У молодіжному центрі Тернополя о 18:30 відбудеться захід «100 хвилин про волонтерство». Його проведуть члени громадської організації «ISEC». Про це розповів співорганізатор заходу Юрій Королишин. За його словами, захід проводять для студентів і молоді віком від 18 років. Для того, щоб вони мали можливість дізнатися про волонтерство за кордоном від людей, які вже були волонтерами, та про програми, в яких студенти зможуть взяти участь наступного літа. Представництво міжнародної неполітичної неприбуткової організації ISEC в Тернополі діє з 1993 року. Її представники займаються міжнародними програмами стажувань та волонтерства для студентів і молоді, розповів Юрій Королишин. Близько 50 волонтерів долучилися до акції «Миколай про тебе не забуде». Це школярі, студенти, парафіяни тернопільських церков. Вони пакували пряники для подарункових наборів до Дня Святого Миколая. Їх роздаватимуть дітям, позбавленим батьківської опіки, повідомила координаторка акції Ірина Серадюк. Акція «Миколай про тебе не забуде» – акція спрямована на допомогу діткам, потребуючим дітям. У нас на списку їх є близько 1800 чоловік. Ми щосуботи пакуємо пряники, щонеділі біля усіх греко-католицьких церков міста Тернополя ми продаємо ці пряники. За виручені кошти ми докупимо ті складники подарунків, яких нам буде недостатньо. Це іграшки, солодощі, канцтовари, засоби особистої гігієни та мандаринки. Ірина Середюк розповіла, як долучитися до акції. Кожен може долучитися до цієї акції, пожертвувати якісь там чи зошити, чи іграшки, чи солодощі. Можна принести як усі греко-католицькі храми міста, можна також в навчальних закладах у нас проводяться збірки. Також ми пробуємо таку новинку, якби ми будемо ставити в різних магазинах такі ящики, вони будуть задекоровані з нашими афішами, і там також будуть збирати складники. Тернополянин Дмитро Підручний переміг у спринті на відкритому чемпіонаті Швеції з біатлону. Він першим подолав дистанцію 10 кілометрів за 22 хвилини 51 секунду, відстрілявся без промахів. Чемпіонат відбувся в Ідре, в ньому взяв участь 41 спортсмен, розповів Дмитро Підручний. З рахунком 1-0 закінчився футбольний матч Тернопільської Ниви і Бучанської Оболонь-Бровар-2 Київської області. Перемогли тернополяни, про це розповів тренер Андрій Тихий. За його словами, це 22-й тур другої ліги чемпіонату України. Для Ниви це останній матч цього року. Зараз команда на першому місці у турнірній таблиці. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.